друзі, сьогодні у нас особлива дата. Канал «Тернопіль 1» святкує своє двохріччя. Він ще маленький, але вже встигає дарувати нам багато цікавих ефірів. Дякую всім працівникам за їхній професіоналізм, дякую за те, що брали так часто в мене інтерв'ю. Дякую за те, що даруєте нам гарні емоції кожного дня. І люблю вас. Розвивайтеся далі.